Good morning. Доброго ранку. Доброго ранку. І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч. Слава Україні! В етері знову ранкові, коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Відкрию вам таємницю, насправді ціль цих новин – інформувати, який сьогодні день тижня. Інформую! Уже сьогодні середа! Поки я ловив депресію від небажаних спойлерів God of War, які мені нахабно підкидав YouTube, ні, я вам їх не покажу. Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів. А Санта Моніка вибачалася за те, твітами, конкретно ви відчували дефіцит ранкових новин. Отайно, я вибачаюсь. А Генрі Суперменович Кевіл складав відьмацькі повноваження. Тимчасово виконуючим роль курвака назначили Ліама Гемсворда. Але особисто я чекав Матса Мікельсона. А ще більше отого діда з мемів «О, курва!» Це був би ідеальний Геральт. От пєрдальче ще одне мені. Пару днів тому проходило бета-тестування нового Outlast, на яке я записався, отримав дозвіл, завантажив і не зіграв. Мабуть, така моя доля. Все одно онлайновий Outlast, на мою думку, це вже не тайво. Попри це, я глянув запис проходження на GameSpot і хочу сказати, попри те, що гра онлайнова, деколи вона реально схожа на синглплеєрну. Гра страшенно красива, хоч і гролад в деяких моментах трохи деграднув. А в деяких отримав нові механіки. Activision відзвітували, що нова Call of Duty продалась дуже добре, аж на 800 мільйонів доларів. За перші три дні більше за цю забавку продалась тільки GTA 5. Вона взяла той самий показник, але за один день. Зрозуміло, чому Sony так чіпляються за цю франшизу. А і Спенсер таки, до речі, здався. І пообіцяв випускати всі частини цієї франшизи на консоль японців настільки довго, наскільки вона довго існуватиме. Що насправді трохи прозвучало як погроза. Інформую, що Microsoft досі не поглинули Activision. Мені шкода. А мені ні. Коротше, досить тих нецікавих Activision-ів. От двоє надзвичайно талановитих українців запрезентували крутецький Souls-like, який вони створювали аж 3 роки. Гра точно варта додавання в список бажаного. Безумовно, вона матиме українську локалізацію. Це фундаментальна річ. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати відео для вас. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. До зустрічі.